Миколаєвець Антон – шеф-кухар у власному закладі. Протягом 4 місяців тут чоловік із командою готують домашню їжу для військовослужбовців. Говорить, роблять це, аби почастувати захисників на фронті чимось смачним. Я вирішив спробувати завакумувати борщ. Ми його завакумували, немножко помучились, зробили. Відправили хлопцям, хлопці... після того, коли були відгуки від хлопців, що дуже крута ідея, що вони беруть з собою іменно на нуль і вони його споживають і холодним, це не консерва. Ми вирішили, що у нас є можливість готувати щось іменно смачне. І хлопці як беруть на нуль, так і коли повертаються собі там, де вони знаходяться, можуть споживати вкусну їжу. Так ми прийшли і потрохи ми розвиваємося. Борщ, млинці, гречку з м'ясом та навіть святкову кутю вже отримали захисники на різних напрямках фронту. Пакунки відправляли на Херсонщину, Луганщину та Донеччину. Смаколики отримали і захисники з Харківщини, Запоріжжя та Миколаївщини. Антон каже, процес підготовки до відправлення займає близько тижня. Спочатку їжу готують, потім вакумують та збирають пакунки. Ми насипаємо, кладемо, тримаємо. Тут наш невеличкий лайфхак прищепки, тому що він рідина в вакуумі починає закипати і виливається. Ми придумали такий лайфхак з прищепками. Для більшої надійності борщ додатково поміщають у ще один пакет та повторно вакумують. Власник закладу каже, хлопці можуть покласти собі їжу такого формату прямо у кишеню та з'їсти, коли з'явиться така нагода. Термін зберігання – 90 діб. До приготування їжі долучаються всі співробітники кухні. Одна з них, Тетяна, каже, просто підтримують свого керівника у такій ініціативі. Це не обов'язок, це якби... Також допомога. Наш шеф допомагає, ми його підтримуємо, звісно. Це допомога. Хто як може допомоги? Хлопцям дуже важко, і тому важливо, щоб було щось домашнє. Це якось піднімає настрій і дух бойовий. Це дуже важливо. Шеф-кухар каже, до пакунку додають окопні свічки, шкарпетки, цукерки та інше. Наповнені залежить від потреб військових. Наразі чоловік співпрацює з іншими волонтерами та знайомими, які відправляють допомогу бійцям через Антона, який сам збирає всі ці пакунки. Його маленька донечка теж не залишається осторонь. 6-річна Міхеліна додає до іншого свої малюнки для захисників. Катерина Шелест, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв.